Івано-Франківську триває міжнародна конференція щодо підвищення якості надання адміністративних послуг. Представники Прикарпаття та близького зарубіжжя переконували, наскільки важлива у сфері електронних послуг є співпраця органів влади та громадських організацій. Не потрібно шукати, хто кращий, хто гірший, але тільки співпрацювати, об'єднувати зусилля і, безумовно, тоді можна розраховувати на позитивний ефект. На Прикарпатті цей проект розпочали реалізовувати ще 3 роки тому, однак вже є певні результати. Наші 3 райони, а власне Коломийський, Надвірнянський і Калужський район, свого роду стали такими майданчиками пілотними, на яких були відпробовані апробації щодо надання послуг, щодо їх підвищення, щодо програмного забезпечення, і воно поступово адаптується на інших районах Івано-Франківської області. За словами естонських партнерів, які одні з перших в Європі впровадили електронні адміністративні послуги, в Україні є багато шансів бути попереду всіх. Україна має амбіцію догнати, перегнати європейських партнерів, і в частності Естонії, це дуже легко зробити на самом деле, тому що всі електронні услуги, всі технологічні рішення, які применяються, вони так швидко змінюються і так швидко устаревають на самом деле. Продовж 3 днів закордонні колеги ділитимуться своїм досвідом, а українці в свою чергу напрацюють ідеї для покращення надання адмінпослуг.